Сьогоднішня історія називається Карлсон виступає з ученим собакою Альбергом. Наступного ранку заспаний патлатий хлопчик у смугастій голубій піжамі приплентався босоніж до мами на кухню, бо і Бетан уже пішли до школи, а тато на роботу. У малого уроки починалися дещо пізніше, і це було так добре, бо він хотів уранці залишитися бодай на трошки удвох із мамою. Хоч він був уже великий хлопець і ходив до школи, однак любив посидіти у мами на колінах, якщо ніхто не бачив. Так гарно було говорити з мамою. А як вона мала час, то й разом поспівати або розповісти одне одному казку. Мама сиділа біля столу, читала газету і пила каву. Малий мовчки забрався їй на коліна. Мама ніжно пригорнула його до себе, і так вони сиділи, поки малий остаточно не прогнав із себе сон. Учора ввечері мама і тато трохи довше гуляли, ніж завжди, і коли повернулися додому, малий уже спав у своєму ліжку. Він розкинувся вісні. Поправляючи його, мама помітила, що на простирадлі вирізано дві дірки, і воно все було таке брудне, немов хтось навмисне пописав його вуглиною. Не дивно, що він так швидко заснув, подумала мама. А зараз, коли її шибеник сидів у неї на колінах, вона надумала не відпустити його від себе, поки не дізнається, хто це таке зробив? Слухай, малий, почала вона, я б дуже хотіла дізнатися, хто вирізав дірки у твоєму простирадлі. Тільки не кажи мені, ніби це зробив Карлсон, що живе на даху. Малий мовчав і напружено думав. Адже це таки Карлсон вирізав дірки, а мама не веліла йому і згадувати про нього. Краще вже тоді нічого не казати і про злодіїв, бо мама все одно не повірить йому. Ну. Наполягала мама, не дочекавшись відповіді. А ти не могла б спитати про це в гуніли? хитро сказав малий, а сам подумав Нехай гуніла розповість мамі, як усе було насправді, адже мама їй більше йнятиме віри. Он що воно? Значить, це гуніла, зіпсувала простирадло, подумала мама. І вона зраділа, що її син такий гарний хлопчик, не наговорює на інших, а хоче, щоб гуніла сама зізналася у всьому. Мама ніжно обняла малого. Вона поклала собі нічого більше не розпитувати зараз про простирадло, а при нагоді поговорити як слід з гунілою. Ти, видно, дуже любиш гунілу». Сказала мама. Еге ж, люблю, відповів малий. Мама знову почала читати газету, а малий тихенько сидів у неї на колінах і думав собі про своє. Кого ж він усе таки любить? Насамперед і найдужче маму. Потім тата. Любить він ще босей бетан. Так, здебільшого він їх справді любить, особливо боссе. Проте часом він такий сердитий на них, що ладен хто зна, що з ними зробити. Карлсона, що живе на даху, він теж любить і гунілу мабуть, він одружиться з нею, коли виросте, бо хоч не хоч, а жінку треба мати кожному. Звичайно, найкраще було б одружитися з мамою, однак це, здається, неможливо. І раптом малому сяйнула думка, яка його дуже стурбувала. Слухай, мамо, занепокоєно спитав він. А коли Боссе виросте великий і помре, я повинен буду одружитися з його жінкою. Мама здивовано відсунула від себе чашку з кавою. Чого це тобі раптом спало таке на думку? спитала вона. В її голосі чувся сміх, і малий злякався, що сказав якусь дурницю. Тому він не хотів говорити далі. Але мама наполягала Чому ти так думаєш? Та ж Мені дістався старий велосипед, боссе, пояснив малий, і його старі лижви, і ковзани, на яких він катався, коли був такий, як я. Я доношую його старі піжами, капці і все інше. Ну, а старої жінки боссе, тобі не дістанеться. Це я твердо обіцяю. Серйозно вже сказала мама. А чи не можна мені буде одружитися з тобою? спитав малий. Очевидно, ні, відповіла мама, адже я одружена вже з татом. Так, це була правда. Як погано вийшло, що і я, і тато любимо тебе, незадоволено сказав малий. Мама знову засміялася і мовила. Якщо ви обидва любите мене, то значить, я справді хороша. Добре тобі так казати, зітхнув малий. Ну що ж, доведеться одружуватися з гунілою, нічого не вдієш. І малий знову задумався. Він міркував про те, що йому певно буде не так уже й приємно жити весь час з Гунілою. Адже часом вона буває така вредна. Добре жити з мамою, татом, бо се і бетан. За жінкою він би нудьгувати не став. Я далеко більше хотів би собаку, аніж жінку. Мамо, то я так ніколи і не дістану пса. Мама зітхнула. Знову він почав про свого собаку це було майже так само нестерпно, як його розмови про Карлсона, що живе на даху. Знаєш, малий, мовила вона, я думаю, що тобі пора одягатися, бо ти спізнишся до школи. Ти завжди так, з докором сказав малий. Як тільки я починаю розмову про собаку, ти згадуєш мені про школу. Сьогодні малому було приємно йти до школи, тому що він мав багато дечого обміркувати з гунілою та крістером. Додому вони йшли разом, як завжди, і малого це тішило, бо ж крістер і гоніла теж були вже знайомі з Карлсоном. Він такий веселий, егеш», – сказала Гуніла. Як ти гадаєш, він сьогодні знову прилетить? Не знаю, відповів малий. Він каже тільки, що прилетить приблизно, а це значить, коли йому заманеться. Сподіваюсь, він прилетить приблизно сьогодні, мовив Крістер, можна ми з гонілою прийдемо до тебе? Звичайно, можна, відповів малий. Раптом з'явилася ще одна істота, що захотіла йти разом з ними. Саме тоді, як діти мали переходити вулицю, до малого підбіг чорний невеличкий пудель. Він обнюхав коліна малого і привітно зявкнув. Гляньте, який гарненький цуцик. радісно вигукнув малий. Він, певне, боїться машин на вулиці і просить, щоб я перевів його на той бік. Малий залюбки переводив би його через усі перехрестя в місті. Мабуть, песик відчував це. Він вистребом біг по бруківці, намагаючись триматися якнайближче до ніг малого. Ох, він такий симпатичний, сказала гуніла. Ходи сюди, песику. Ні, він хоче йти зі мною, сказав малий і взяв цуценя за нашийник. Він уже полюбив мене. Мене він теж полюбив, сказала гуніла. Песик, здавалося, ладен був любити весь світ, аби тільки його любили. А малий полюбив його. О, як він його полюбив! Він нахилився і почав пестити песика та називати його найніжнішими словами. З яких виходило, що то найкращий, наймиліший, найдорожчий собака на світі. Цуцик помахував хвостиком і, мабуть, теж так думав він радісно підстрибував, гавкав, а коли діти звернули на свою вулицю, побіг слідом за ними. Малий враз загорівся божевільною думкою певно, йому ніде жити. Сказав він. Певно, в цього песика немає господаря. Що ти вигадуєш? Звичайно, є, мовив крістер. А звідки ти знаєш, що є? сердито спитав малий. Звідки? Га? Хіба міг зрозуміти крістер, що значить не мати собаки? Зовсім ніякого собаки. Адже в нього самого був Йоффа. Ходи до мене, песику. Покликав малий, дедалі більше впевнюючи себе, що цуценяті ніде жити. Гляди, щоб він не пішов за тобою додому, попередив крістер. Я цього й хочу, відповів малий. Нехай іде. І цуцик справді подався за ними. Так вони дійшли до самого будинку, де жив малий. Тоді малий узяв цуценя на руки. І поніс по сходах. Я спитаю мами, чи можна мені залишити його в себе? схвильовано сказав він. Однак мами вдома не було. Із записки, яка лежала на столі в кухні, малий дізнався, що вона унизу в пральні, і що він може зайти до неї, коли йому чого треба. Тим часом песик, немов ракета, помчав до кімнати малого. Діти кинулись услід за ним. Малий не тямився з радощів. Він хоче жити в мене. вигукнув хлопець. Цієї миті у вікно влетів Карлсон, що живе на даху. Привіт. крикнув він. Це ви, собаку, випрали, що на ньому так збіглася шерсть. Це ж не Йофа. Хіба ти не бачиш? сказав малий. Це мій собака. Ні, не твій, заперечив крістер. У тебе немає собаки. Озвалася і собі гуніла. А от у мене там на горі тисячі собак, сказав Карлсон. Найкращий у світі собачник це. Щось я не бачив ніяких собак, коли був у тебе. перебив його малий. То їх про те не було вдома, пояснив Карлсон. Вони всі порозліталися, адже мої собаки вміють літати, як і я. Малий не слухав Карлсона. Тисячі собак, що вміють літати, не могли зрівнятися з його маленьким ласкавим цуценям. Ні, я таки думаю, що в нього нема господаря, знову сказав він. Гуніла нахилилася до собаки. Принаймні на нашийнику в нього написано Альберг, мовила вона. Звісно, це прізвище його господаря, додав Крістер. А може, той Альберг уже помер? сказав малий. А коли навіть він живий, то не любить собаки, бо не дбає про нього. Раптом у малого з'явилася інша чудова думка. А може, це собаку звуть альбергом, мовив він і очікувально глянув на крістера і гунілу. Однак ті лише глузливо засміялися. У мене багато собак теж звуться альбергами, сказав Карлсон. Привіт, альбергу. Цуценя підстрибнуло до Карлсона і весело загавкало. Ось бачите? вигукнув малий. Він знає, що його звуть Альберг. Ходи сюди, любий Альбергу. Гуніла знову схопила цуценя. На нашийнику є і номер телефону, безжально сказала вона. Ну що ж, собака має власний телефон, мовив Карлсон. Аби він подзвонив і попередив свою господарку, що повернеться пізно. Мої собаки завжди дзвонять, коли затримуються. Він погладив цуценя своєю пухкою ручкою. Один з моїх собак, до речі, його теж звуть Альберг, якось днями затримався. Вів далі Карлсон і хотів подзвонити додому, щоб попередити мене. Однак трохи переплутав номер і попав до старої майорихи, що живе у Кунзгольмі. Коли та збагнула, що біля телефону собака, вона сказала Ви набрали не собачий номер. Чого ж ви тоді відгавкуєтесь? ввічливо спитав Альберг. От який розумний в мене пес. Малий не слухав Карлсона. Його зараз ніщо не цікавило, крім цуценяти. І навіть коли Карлсон заявив, що хотів би трохи погратися, малий не звернув на це уваги. Тоді Карлсон відкопили в спідню губу і сказав ні, я так не граюся. Ти тільки й знаєш, що своє цуценя, а мені теж хочеться чимось розважитись. Гуніла і Крістер підтримали його. Тоді Карлсон одразу ж перестав супитись. Давайте влаштуємо чарівну виставу, запропонував він. Одгадайте, хто найкращий у світі штукар. «Малий». Гуніла і Крістер відразу вгадали, що це, певно, Карлсон, що живе на даху. От ми домовились, що влаштуємо виставу, сказав Карлсон. Так, сказали діти. І домовились, що вхідний квиток коштуватиме один цукерок. Вів далі Карлсон. Так, погодились діти. І ще ми домовились, що всі цукерки підуть на благодійну справу. Е, хай буде так, сказали діти трохи здивовано. І що є тільки одна справді благодійна справа це турбота про Карлсона, що живе на даху. Діти перезирнулись. А може, почав крістер. Ми домовились, закричав Карлсон, інакше я не граюсь. Так і домовились Усі цукерки забере Карлсон, що живе на даху. Крістер і Гуніла помчали на вулицю, і розповіли всім дітям, що на горів малого зараз почнеться велика чарівна вистава, і всі, хто мав хоч п'ять ере, подалися до крамнички купувати вхідний цукерок. Потім гуніла, стала біля дверей до кімнати малого. Вона відбирала цукерки і клала їх у коробку, на якій кольоровим олівцем було написано На благодійну справу. Посеред кімнати Крістер поставив в один ряд стільці. Там мали сидіти глядачі. Куток кімнати завісили ковдрою, звідти долинав шепіт. І собачий гавкіт. Що нам будуть показувати? спитав один хлопець на ім'я кірре. Коли якусь нісенітницю, то я заберу назад свій цукерок. Ні малий, ні гуміла, ні крістер не любили кірре. Йому завжди щось не подобалось. Та ось нарешті з за ковдри з'явився малий. Він тримав у руках цуценя. «Зараз... Ви побачите найкращого в світі штукаря і вчену собаку Альберга. Виголосив він як вам уже сказали, виступає найкращий у світі штукар. Почувся з за ковдри голос, і перед глядачами з'явився Карлсон. Голову йому прикрашав циліндр, що належав татові малого. А на плечі Карлсон накинув мамин картатий Фартух, зав'язавши його поворозки спереду в розкішний бант. Фартух правив Карлсонові за чорний плащ, який звичайно носять штукарі. Всі заплескали в долоні, всі, крім Кірре. Карлсон самовдоволено вклонився. Потім зняв з голови циліндра. І показав усім, що циліндр порожній, точнісінько так, як роблять штукарі. Прошу, шановні панове, переконайтесь, що в циліндрі нічого нема, А нічогісінько». Зараз він витягне звідти кролика, подумав малий, бо таке він бачив колись у цирку. Ото буде дивина, як Карлсон справді витягне з циліндра кролика. Як я уже вам казав, тут нічого немає. Похмуро вів далі Карлсон. І не буде, якщо ви сюди самі нічого не покладете. Додав він. Я бачу, що тут сидять малі ненажери і їдять цукерки. Зараз ми пустимо циліндр по колу, і кожен з вас покладе у нього по одному цукерку. Все це піде теж на благодійну справу. Малий Обійшов із циліндром дітей і назбирав трохи цукерків. Тоді він віддав циліндр Карлсонові. Чогось у ньому дуже торохтить, сказав Карлсон, піднімаючи циліндр. Якби він був повний, то не торохтіло б так. Карлсон узяв один цукерок і засунув його до рота. Оце так справжня благодійність. сказав він. Задоволено жуючи, кірре не поклав у циліндр цукерка, хоч мав їх цілий пакуночок. «От так, мої любі друзі, і ти, Кірре, сказав Карлсон. Перед вами вчений собака Альберг собака, що вміє робити все дзвонити по телефону, літати, пекти булочки, піднімати лапу, одним словом, усе. Цієї миті пудель справді підняв лапу, якраз біля стільця, на якому сидів кірре, і зробив на підлозі маленьку калюжу. Ось бачите, я ж не перебільшую, сказав Карлсон. Цей пес такий геть усе вміє. Пхе. мовив кірре і отсунув свій стілець від калюжі. Таку штуку робить кожний звичайний собака. Але хай цей Альберг трохи поговорить. Оце вже буде важче. Ха, ха ха ха. ха Карлсон звернувся до цуценяти. Хіба тобі важко говорити, Альбергу? Ні, відповів Альберг. Мені важко говорити лише тоді, коли я палю цигарку. Малий Гуніла і Крістер аж підскочили з подиву, бо й справді здавалося, що говорить Альберг. Проте малий усе таки подумав, що то, певно, тільки Карлсонові витівки. І це навіть було добре, бо він хотів мати звичайного пса, а не такого, що вміє говорити. Любий, Альбергу!» – вів далі Карлсон. Може, ти розповіси своїм друзям і кірре теж щось із свого собачого життя. О, хоче. погодився Альберг. І він почав оповідати. Грайливо вистрибуючи навколо Карлсона. Якось увечері я був у кіно. Еге ж, ти був у кіно, повторив Карлсон. Так, і побіч мене на тій самій лавці сиділо дві блохи. Вів далі Альберг. Справді? здивувався Карлсон. Так, і коли б після кіно вийшли на вулицю, одна блоха сказала другій. Що ми будемо робити? Підемо додому пішки чи поїдемо на собаці? Всі діти вважали, що це гарна вистава, хоч, щоправда, ніяких штук їм не показували, тільки Кірре був незадоволений. Скажи йому, нехай він спече болочку, глузливо мовив він. Ти спечеш болочку, Альбергу? спитав Карлсон. Альберг позіхнув і ліг на підлогу. Ні, не спечу, відповів він. Ага, він таки не може спекти, зрадів кірре. Ні, не спечу, бо не взяв із собою дріжджів», – пояснив Альберг. Усім дітям Альберг дуже сподобався. Але Кірре не здавався. Тоді нехай він політає. Для цього не треба дріжджів. Ти політаєш, Альбергу?» – спитав Карлсон собаку. Здавалось, що Альберг спить. Проте він усе таки відповів Карлсонові Що ж, можу трохи політати, але якщо й ти будеш зі мною, бо я обіцяв мамі ніколи не літати самому. Тоді ж ходи сюди, маленький Альбергу, сказав Карлсон і взяв цуценя на руки. А за мить Карлсон з Альбергом уже летіли. Спочатку вони піднялися під стелю. І зробили кілька кіл навколо лампи. А потім вилетіли крізь вікно Кірре аж зблід від подиву. Всі діти кинулися до вікна подивитися, як Карлсон і Альберг ширяють під дахом. Але малий злякано крикнув Карлсоне, Карлсоне, повертайся назад із моїм собакою. І Карлсон послухався. Він одразу ж повернувся до кімнати і випустив Альберга на підлогу. Альберг стріпнувся. Він мав дуже розгублений вигляд можна було подумати, що це його перший політ у житті. Ну, на сьогодні вже годі. Більше нема чого вам показувати, мовив Карлсон. А це тобі, додав він. І легенько штовхнув кірре. Кірре не зрозумів, чого Карлсон хоче. Давай цукерок, відповів той. Кірре витягнув свій пакуночок і віддав його Карлсонові. Але спершу таки встиг узяти з нього ще один цукерок. Я ще не бачив такого ненажерливого хлопця, сказав Карлсон. Потім занепокоєно оглянувся навколо. А де коробка із збором на благодійну справу? спитав він. Гуніла пішла по коробку. Вона гадала, що тепер, коли Карлсон має стільки цукерків, він хоч почастує всіх. Однак той не зробив цього. Він схопив коробку і заходився рахувати цукерки. П'ятнадцять. сказав він. Якраз стане на вечерю. «Привіт, діти, я поспішаю додому вечеряти. І Карлсон зник за вікном. Діти почали розходитись. Гунілі і крістеру теж час було додому. Малий залишився сам з Альбергом. а цього якраз йому і хотілося. Він узяв цуценя на руки, сів на стілець і почав нашіптувати йому ніжні слова. Песик лизав його в обличчя, а потім заснув. вісні він солодко сопів. Та коли повернулась із пральні мама, все жахливо змінилося. Мама ніяк не вірила, що в Альберга немає господаря. Вона подзвонила по номеру, що був на нашийнику в собаки, і розповіла, що її син. Знайшов маленького чорного пуделя. Тим часом малий стояв поруч неї із песиком на руках і весь час шепотів Любий, добрий Боже, зроби так, щоб це був не їхній собака. Та ба. Виявилося, що песик таки їхній. Знаєш, синку, хто господар Бобі? Сказала мама, поклавши трубку. Хлопчик, що зветься Стаффан Альберг? Боббі? спитав малий. Еге ж, так звуть собаку. Стаффан півдня проплакав за ним. О сьой він прийде забрати Боббі. Малий нічого не сказав, тільки трохи зблід, і в очах йому потемніло. Він пригорнув цуценя. І зашепотів йому на вухо так, щоб не чула мама. Любий Альбергу, як би я хотів, щоб ти був мій песик. Проте о сьомій годині прийшов Стаффан Альберг і забрав цуценя. А малий лежав у своєму ліжку і гірко плакав. Кінець історії.